Килим – це не модно? Не модно думати так про килим. Із полотнища, в якому символічно закодовані життя народу та життя ткалі, взялися вибити пил віків художники. У проєкті «Килим. Сучасні українські митці», задуманому кураторами Ігорем Абрамовичем, Олександром Соловйовим і фондом «Зенко Фондейшн», спробували переосмислити етнічну річ. Якусь аутентичність, яку несе з собою узор, ковер, шифр. Вот, изначально вот это какая-то загадка, это какой-то генетический код. Вот, и там, начиная от ковра самолета, на котором перемещались над реальностью из сказок, и заканчивая там ковром 21 века, вот я хотела соединить эти образы и как-то отожествить это с жизнью человека. Тетяна Малиновська серед двадцятки художників, які отримали оригінальне спецзамовлення, думати про те, що ж таке килим. Чем особенно эта выставка? Тем, что работы были созданы специально под эту выставку. Тема была килим, поэтому художники раскрывают тему, показывают традиционное искусство в современном мире. Поэтому можно будет проследить видение каждого из них. Усі художники з різних регіонів України, але килими вийшли такими строкатими не тільки через це. Килим переосмислювали у формі скульптур, відеоінсталяцій, картин. У деяких роботах килим ще треба пошукати. Він ніби вшитий у експонат на рівні смислів. І тут якби, я намагаюся нарушити ніякі стереотипи тим, що, допустим, етнічна частина культури як-то сплавляється з постіндустріальною, в общем, виходить такий якийсь нелепий сплав. И вообще работа называется «Захисник культурної фобії». Это напоминает какие-то такие, как вроде бы, стычки таких спортивных команд, которые борются за какие-то абстрактные вещи. На самом деле, как бы просто какой-то нелепый повод для какого-то конфликта. Стартував подорожуючий килим із Карпат. Арт-простору «Зенко Фондейшн» у селищі Татарів. Далі були Львів і нарешті Харків. Простір і атмосфера для килимового мистецтва тут, наголошують знавці, найкращі. Просто великолепная публика, очень удивлены тем, что достаточно много молодежи, которые интересуются, задают вопросы, которым не просто интересно зайти и посмотреть, а их интересует даже и суть. У перший же день виставки поглянути на сучасне трактування етніки прийшли багато харків'ян, у тому числі справжніх експертів у галузі мистецтва. Я завжди смотрю, как бы, насколько это новое, насколько это в тренде, насколько это как бы сегодня важно и насколько это не так, как у других, потому что современное искусство, на мой взгляд, это такое искусство, которое значительно отличается от другого хорошего искусства. Цікаво, що фінішувати проект мав саме в Харкові, але він виявився настільки оригінальним, що крапку організатори поставити не змогли. Для нашого фільму буде і до Києва, де ми підведемо підсумки нашого проєкту. Ну, це є тільки перший крок, тому що головна мета «Зенко Фондейшн» – це представити проєкти наших художників українців. Тож у 2017-му килими готуватимуть до польоту в Європу, щоб осучаснену українську етніку в 2018 році побачили і за межами країни. Анна Черненко, Анастасія Почерніна, Ігор Мельник, Вісті.